я почну з того, що щиро дякую всім, хто прийшов сьогодні, тому що дійсно подія непересічна. Для мене це велике свято, тому що вже понад 23 роки тому почалася ця епопея. Офіційно в Радянському Союзі тоді займалися цим в газеті «Совєтський спорт», у нас же не було видань вище, так, московських. Але так вийшло, що передано було повноваження на збирання рекордів мені, тому що дуже багато друзів там, в тій же газеті, там я друкувався. І от з 89-го року збираю рекорди. Було видано, ну це самотужки, оце перша книга, офіційна книга надзвичайних рекордів України. О, это единственный экземпляр, который сейчас у нас в сейфе лежит, на самом деле, сохранившийся. Он, мы его очень бережем. Разошлось 5000 экземпляров, и у меня действительно коллегам давал там, для съемок, для всего. Не лишилось ничего, кроме этого экземпляра, так что это музейный экземпляр. Под стол его, прежде всего. Аккуратно. Не буду ховать, але скажу, что сегодня, если ты не олигарх, который упакований, фаршированный дуже добре, мільярдно, в самотужки зробити щось просто неможливо. І от ми з Віталієм уже давно знайомі, об'єднали свої зусилля в тому, щоб з'явився Національний реєстр рекордів, щоб працювали тут справді експерти. Ви навіть з представлення Лани зрозуміли, що і Віталій, і пан Резніков взагалі відомий не лише у нас в Україні, а в світі. Не просто як кандидат медичних наук, як людина високих таких знань в багатьох галузях, а як експерт. Справді, тут я вам скажу, що коли в 89-90 році ми контактували з книгою рекордів Гіннеса, вона також була, ну, редколегія, двоє людей лише була. Потім зі смертю головного редактора це пішло, люди там в Лондоні зрозуміли, що треба об'єднуватися, і це вже потужна, я б сказав, така індустрія навіть видання книги. Але нам не соромно сьогодні репрезентувати нашу книгу, яка якраз колективними зусиллями, об'єднаними, вона вийшла. І я думаю, що у кожному з вас сидить романтик, який готовий встановлювати рекорди. Ви це можете. Ми переконалися на власному з Віталієм досвіді різних екстремальних подорожей, різних екстремальних вчинків. Ну і головне, ще раз підкреслю, що займається у нас експертизою, перевіркою і сприянням рекордсменам справді висококласні експерти. Це дуже важливо. Тут у нас, я гордий тим, що у нас дійсно організація найсильніша, мабуть, у Східній Європі. В цьому плані будемо говорити так. Отже, спасибі вам, що ви прийшли. І я думаю, ну, запитання ви зможете задавати, побачити наших рекордсменів, не всіх, звичайно, хто увійшов до цієї книги, але унікальне видання, такого у нас в Україні ще не було, повірте мені, я теж займався написанням книг. Так що я дуже радий, що можемо розділитись з вами цю радість. Дякую за увагу.